Два мітинги під кримським парламентом. Ми перериваємо трансляцію мітингу з-під Верховної Ради Криму заради свіжого випуску «Часу новин». Між двох вогнів два мітинги зібралися під Радою Криму, депутати якої о 15-й годині розпочнуть роботу позачергової сесії. З одного боку – кримські татари та місцеві євромайданівці. З іншого боку – проросійсько налаштовані пікетувальники. Загалом в обох таборах щонайменше 7 тисяч людей. Час від часу відбуваються сутички, постраждалих немає. Між опонентами стоять кордони міліції. Одні вимагають не розпалювати сепаратизм на півострові, інші, за їхніми словами, намагаються захистити Крим від будь-якого тиску на російськомовне населення. Зокрема, їх обурило скасування мовного закону Ківалова-Колесніченка. Ми сказали, не назначайте сесію, не взривайте ситуацію в Криму, тому що вже вчора було зрозуміло, що сесія назначається з одною ціллю, для того, щоб сьогодні предприняти дії, которые положат отторжение Крыма от Украины и присоединение к России. Я не говорим ни о каком сепаратизме, мы говорим сегодня о Крыме, об автономной республике Крым, о русских гражданах Украины, которые за свои права борются и которые должны отстаивать интересы свои, русский язык, русскую культуру и так далее. Это травля двух народов просто-напросто, понимаете? Трех народов. Травля, да, даже трех народов. Конфликт начался и не из-за чего просто, понимаете? Конфликт начался из-за России.